На минулому пленарному тижні було 10 законопроєктів, які Комітет економічної політики головний розглянули тільки один. На позаминулому було 8, не розглянули ні одного. На даний тиждень запропоновано знов-таки тих самих 10 законопроєктів. Для мене це такий, знаєте, Андрій Володимирович, біг на місці. Ми нічого не вирішуємо, черга до цих законопроєктів не доходить, і ми такі, знаєте, як день сурка. Кожен погоджувальна рада, ми задоволені, що наші законопроекти наших комітетів включаються в порядок денний, вони не розглядаються, і це так кожен з тижня на тиждень ми займаємося. Мене члени комітету запитують, у нас вже 40 законопроєктів, підготовлених до розгляду у Верховній Раді, не розглядаються, черга не доходить. Тому в мене є проста пропозиція, і я думаю, всі голови комітету мене підтримують. Раз ми сформували цей порядок денний, ми на цьому тижні повинні його розглянути. Неважно, яке прийме рішення Верховна Рада. Тому і вівторок, і четвер я вас прошу, пане голово, поставити до обіду питання на голосування про роботу до закінчення порядку денного. І друге організаційне питання. Я хотів би вас, пане голово, проінформувати, що у нас з 26 голів комітетів немає 7 голів комітетів. Це 25%. Четверта частина комітетів парламенту, які повинні організовувати роботу і допомагати вам в організації роботи, не заповнені вакансії. Ну це позор, ми що не можемо вибрати. Треба дати доручення керівникам фракції. Я вас прошу, щоб ви підготували цю постанову, щоб ми на цій сесії врегулювали це кадрове питання.